Музей історії Дніпра вже полюбився мешканцям нашого міста та гостям. Отож, як поновлюються колекції та чим тримає музей відвідувачів, будемо дізнаватись від гості, яка вже є у нашій студії. Отож, Світлана Павленко, виконуюча обов'язки директора музею історії Дніпра, вже у нашій студії. Пані Світлано, раді вас бачити. І трошки хотіли поговорити про цей музей. Насправді, він створений нещодавно. Ми знаємо, що мета такого музею справді дуже благородна. І хотіли запитати у вас, чи ця мета виправдалася на сьогодні, вже після того, як його було відкрито. Чи побачили ви ті результати, яких домагалися? Доброго дня. По-перше, дуже приємно тут бути у вас в студії. Дійсно, музей працює зараз з травня. Ми приймаємо відвідувачів, навіть зараз в червоній зоні. Ми продовжимо працювати, звичайно, з усіма карантинними обмеженнями, але гостей ми приймаємо щодня. Щодня до нас приходять різні люди, хто побачити експозиції, хто погуляти з родиною, шкільні класи, а хто принести якісь свої речі, які там у когось пиляться вже давно на полицях, тих всіх зберігає якось родинну реліквію. І ось такі речі ми приймаємо в музей, щоб поповнювати експозицію і щоб призивати музей. Тому що слід тут сказати, що зараз музей не відкритий на всі 100%. Точніше сказати, він відкритий на 50%. Зараз є перший поверх експозиції, і вже ведеться робота над створенням другого поверху. І тому речі, які зараз нам продовжують дарувати містяни, будуть в новій експозиції, будуть її продовжені. Вони не залишаться просто лежати у фондовому збереженні. А можливо, можна буде, якщо вже так буде багато цих речей, то оцей другий поверх потім змінювати експозиції так, щоб одна змінювалася на іншу з підписами, хто подарував, так, від кого, коли вони з'явилися. І взагалі маленьку історію про ці експонати хотілося б, звичайно, знати. Звичайно, що це не тільки другого поверху стосується. Навіть перший створений вже ось, скільки ми півроку працюємо для відвідувачів, він все рівно змінюється. Десь додались нові монети, нові книжкові видання. Зараз вже готуємося до новорічних свят, ми дістаємо Дідів Морозів, Снігурочок, ялинки, ялинкові іграшки, які вже було подаровані музею. Це тільки частина того, що ми вже отримали. У мене подарунки надходять щодня, і ми от продовжимо нашу новорічну акцію, яку ми чекаємо. Тих, хто хоче зберегти свої родинні скляні іграшки, не обов'язково скляні, а в музейних ялинках їх прикрасити. В тому році нам дуже пощастило, тому що багато містян відкликнулись на цю пропозицію. І ми дуже розраховуємо, що в цьому році буде продовження такої акції. І ось готуємо ми вже свою активну новорічну програму. І вже наступного року, на тижні, можливо, нарядимо наші вже історичні ялинки. Так, новий рік вже буде засяє, так, засяє іграшками. Насправді, дуже цікаві були іграшки колись. І ми пам'ятаємо, якими вони були важкими, скільки там було скла і це скло було ручної роботи переважно. Тобто, насправді, такі великі іграшки, можливо, хтось пам'ятає, ще від прабабусів чи дідусів позалишалися. Да. Окрім того, на Новий рік ми будемо зробити спеціальні тематичні екскурсії про те, як святкували Новий рік від козацьких часів, і от з радянських, Катеринославську добу в нашому місті, де там ставили ту головну ялинку, коли взагалі з'явилася ця традиція. Звичайно, ми готуємося і для найменших, цікаві майстер-класи, різдвяна свічка. Все це буде в музеї, так? Да, так. Чи готові ті зали, чи ви вже маєте, хто буде проводити майстер-класи, чи є спеціально підібрані екскурсоводи, які будуть цим займатися? Чи це все силами тих людей, які працюють при музеї? На щастя, кожен наш співробітник є спеціально відібраним співробітником, який вміє працювати у своїй сфері, хтось у нас гарно зробив, працює з фондами, хтось майстер англомовних екскурсій, хтось майстер дитячих екскурсій, наукової роботи. І кожен знаходить оцю свою нішу, свою частинку, в якій він може реалізуватись. І ми досягаємо так, щоб відвідувачі отримали максимум. Тому що кожен різний, кожен виконує свою частину роботи. І кожен щось створить таке неповторне.
Ну, справді, інтерактивний музей – це взагалі дуже добре, і це зараз тільки почало з'являтися, тому що колись не можна було ні до чого доторкнутися, заходиш в музей і просто дивишся. І так, переважно на відстані, тому що чергують і не можна підходити. Чи ви трошки змінили традиції звичайного музею? І ось ви кажете, будуть майстер-класи, тобто частина, може, хоча б якась буде, до чого можна буде доторкнутися. А по-перше, не завжди є експонати, до яких можна доторкнутися. У нас є піаніно початку 20-го століття, на якому можна зіграти, касовий апарат 1912 року, на ним можна спробувати себе в якості касира початку століття, шкільний портфель, диванчик Дніпропетровський 70-х років. У нас дуже багато таких елементів, до яких можна реально доторкнутися, відчути історію. Є криті експонати склом, до них не доторкнутися фізично. Ну так, звичайно, а треба, щоб були такі експонати, бо ми ж розуміємо, що нам хочеться їх зберегти надовше. Якщо всі будуть чіпати, то ми не побачимо його через 10 років. Да, але що трапиться з цеглою Петринославською, якщо з нею вже нічого не трапилось, чи з тим касовим апаратом, якому вже більше 100 років? Ці предмети не страждають від того, що ними пробують користуватися наші відвідувачі, навпаки. Музей не може бути німим, глухим, залишитися для всіх незрозумілим, куди його пригнали в 5 класі і, не дай Боже, ще раз туди потрапити. Так, ось, бачите, все ж ці стереотипи якісь, які колись були нав'язані нашому суспільству, ось поява таких музеїв, вона зрушує, вона їх взагалі розбиває. І люди хочуть іще приходити, хочуть бачити нові експозиції, хочуть знайомитись, хочуть доторкнутись. І навіть на свята прийти усією родиною, подивитися, що там новенького з'явилося, і, можливо, трошки пірнути в історію. Ось тут дуже добре, що є така можливість. І я так думаю, що ви просто концептуально вже більш сучасні, ніж ті музеї, які були створені до того. Ні, ну, тут у нас таке є деякі переваги, тому що у нас, ну, музей не створений сам собі, сам з голою ідеєю. Звичайно, він створений за підтримки ініціативи міського голови, тому що яка б не була гарна ідея, доки мені немає грошей, вона залишиться ідеєю. Але навіть так, це було б залишилося тільки такою фінансовою машиною, якби її не підтримали багато містян. Тому що це один із острах, як відреагують містяни, чи захоче хтось принести нам свої речі, чи будуть нам довіряти. На щастя, ці страхи не виправдались, і люди почали підтримувати музей, почали кожен в свою манеру. Хтось це підпис на нашій сторінці в Фейсбуці, дали коментар, підтримка, хтось це в нас приносить свій подарунок, для кого це відвідування, рекомендація знайомим. Музей живе завдяки всім людям, які так нас наповнюють. А музичний супровід, чи є десь він, чи, можливо, справді, знаєте, коли хочеться пірнути в ту атмосферу, хочеться і звукових ефектів? По-перше, наш фільм – це не тільки експонати, які можна чіпати чи не можна чіпати, це ще і мультимедіа. В кожній залі майже є спеціальні фільми. Історичні, є наукові, є цікаві, є мальований кліп. Вони всі різні. І от це те, що наповнює якраз звуками історію, тому що людина не тільки ходить, дивиться, після огляду зали зазвичай сідають люди, дивляться фільми. Вони короткі, але вони дуже цікаві. У нас є такий фільм «Архітектурне обличчя». Це така як швидка бліц-екскурсія містом. Доки ми цього фільму не зробили, я не зрозуміла, що у нас таке гарне місто. Бачите, як добре, так. І це треба, звичайно, повторювати. І люди, які вже десь багато років живуть, можливо, в віддалених районах, не мають такої можливості слідкувати і взагалі дивитись на архітектуру. То якраз буде доречно подивитися і все ж наповнитися тією енергією від міста, і справді гордістю за те, що ми живемо і маємо таку можливість відвідувати усе, що тут є. Так? Звичайно. Користуватися усім. Звичайно. Пані Світлано, а от справді, чи є конкуренція між тими музеями, які вже працювали достатньо довго в нашому місті? Як ви це відчуваєте? Чи ви колеги? Ми колеги, ми працюємо в спільній справі. Тому що чим кожен з нас
сильніший, тим сильніший ми загалом. Ми дуже багато з якими музеями співпрацюємо. Відомий музей машини часу і музей дитинства, як філіал Михайло Прудніков, дуже багатьох нас акціях підтримує. Інколи ми робимо спільні проекти, ми їм дуже вдячні. Зараз ми налагоджуємо відносини з музеєм Митної академії, навіть підписали меморандум про співпрацю. А музей колишнього заводу імені Петровського дуже нам допоміг в цій консультації. І в нашому місті досить багато музеїв, насправді. Музей заводу «Інтерпайпу» теж дуже допомагав вже предметами. Всі ми разом формуємо якусь спільну туристичну мапу, спільне обличчя. До нас приходять люди і питають, куди ж можна піти в місті. Інші рекомендують нас, обмін флаєрами. Тому... Можна, так? У вас прийти отримати флаєри, ви розкажете і дасте рекомендації, куди звичайно. Ще можна було б сходити з родиною, можливо, на наступних вихідних, так? Звичайно. Ось з приводу таких цікавих експозицій, на ваш погляд, взагалі для вас, вас цінних, чи можете ви про це трошки розповісти? Про наші експозиції? Ви знаєте, я до цього працював в іншому музеї, коли чула від старшого покоління, як їх спогади з молодості, як вони там робили кожен сантиметр експозиції, витворювали. На щастя, мені пощастило долучитися до цього проєкту «Музей старі Дніпра». І ось тепер кожен з нас, кожна частина команди музею, мабуть, відчуває те саме, коли ви за кожен експонат може розповідати години. Про те, як він прийшов, куди він прийшов, звідки і чому він саме тут стоїть. Ну, не знаю, може, якийсь найстаріший, можливо, є якась історія, яка найбільше вражає відвідувачів, і яку ви би розповідали і розповідали постійно. У нас така показова історія – це про наше піаніно. Піаніно початку 20-го століття. Можна зіграти на ньому, так? Так, можна. Продане в Катеринославській крамниці братів Баків. Воно навіть зберегло на ньому кристалеві ніжки, воно у нас як принцеса стоїть. Клавіші з слонової кістки накладки, тобто повністю автентичний, оригінальний. Ось як потрапив цей предмет. Йшла людина повз музей. На той час ще велися будівельні роботи, і двері були зачинені. Чомусь так трапилося, що в той день були двері відчинені. Це дивний збіг. Чомусь так трапилося, що якраз я в той момент десь бігала поруч з двері, мені майже одразу покликав охоронець. І показує людина фотографії. Таке треба музею. Це був В'ячеслав Бичко. Єдина в мене відразу думка, а нічого як його собі привезти? Піаніно, так. На що він відповів, що сам організує доставку, привезення, як зрештою трапилося, і піаніно вже зайняло гідне місце в своїй експозиції. І кожен дозволив грати на ньому? Так, він навпаки, за те, щоб предмет наповнювався життям, щоб він не став просто стоячим речем. Тому людина абсолютно безкоштовно, навіть з такою меценатською допомогою музею, зробила величезний подарунок не тільки музею, не міськраді, а всьому місту. Так. І всім нашим, хто приходить його побачити. І на великих святах ми навіть влаштовуємо там можливість, ну, спеціально запрошуємо тих, хто може грати. Треба налаштувати після того, як кожен спробує зіграти. Так, так. Є в нас касові апарати 1912 року, коли відділ для дрібниць відкривається, там дивним чином живе решта. Там з'являються гривні, з'являються радянські, вони зникають, потім знову з'являються. Можна покласти туди щось, так? Знаходили щось навіть з близькосхідних монет там. Тому живе воно таким своїм життям. І ось такі сторінки у нас багато де проявляються. Ви знаєте, справді музей живе, і ось такі історії, вони можуть доповнювати нас і доповнювати містян справді такими чудовими, неймовірними історіями. У вас, до речі, ось окрім того життя, яке є, ще й приносять експонати, треба, щоб їх хтось, мабуть, оцінив на предмет, чи потрібні вони музеєві, чи будуть цікавими для містян і взагалі чи несуть історичну цінність. От хто цим займається, чи є експертна комісія? Є таке поняття в музейній практиці, як фондова закупівельна комісія. Ми це називаємо темними лідерами ФЗК. Саме ця комісія розглядає предмети, але у нас колектив невеликий, а кожен співробітник, він настільки є досвідченим, ну, тому що вже за цей рік ми стільки всього пережили, що кожен може самостійно насправді зрозуміти перспективи музею. Мабуть, в цьому одна із наших сильних сторін, тому що кожен в колективі може виконати завдання
на рівні ти, як і в інших, можливо, виконував би тільки директор. Так, тобто ви дивитесь, ви можете оцінити, але так, як саме вийшло з піаніно, ви справді побачили, що це такий експонат, який повинен бути у музеї обов'язково, але тут інша справа, справді піаніно, спробую його донести, так, треба скільки людей треба наймати, щоб просто він у вас там був. А що переважно приносять, от зараз? Тут часто приносять нам речі радянської доби все ж таки. Це, наприклад, речі, зроблені в Дніпропетровську. Тому що ми якраз збираємо ці предмети для зараз зали промисловість. Нещодавно на своїй сторінці в Фейсбуці ми оголошували фотоконкурс. Там, бо надіслати треба виставити на своїй сторінці фотографію з позначкою музею Старі Дніпра. І за це був розіграш отримати книгу. Дуже багато, дуже цікавих надіслали фотографії, адже фотоматеріали, навіть в електронному форматі, це теж є сучасне музейне зібрання. Ми не можемо повернутися на 10, 20, 30 років назад і щось відзняти. Все, що нам залишається, це два шляхи – фотографувати сучасність і шукати те, що вже не можна сфотографувати. І виходить така річ, що у кожного вдома є фотоальбом. Насправді, кожен фотоальбом – це безцінний скарб. Це джерело про моду, родинні відносини, про зміни міста, зміни побуту. І інколи нам дуже талановить, коли містяни приносять нам такі фотоальбоми, дають тимчасово, щоб ми, наприклад, відсканували. Оригінали ми повертаємо людям. Але в нас залишається скан-копії, і це вже дуже чудово в плані збереження історії міста. Так, бачите, як добре все є для того, щоб можна було зберегти і щоб це залишити для нащадків. Це найголовніше. Екскурсоводи цікаві тим, що вони мають свою харизму і вміють так розповісти і подати матеріал, який, можливо, для інших людей був би недоступним. Так от, з приводу екскурсоводів хотіла запитати, як ви їх готуєте? Чи проходять якісь, можливо, вечори чи дні, коли ви можете все це відпрацювати? Чи це вдома відбувається перед дзеркалом? Ну, не знаю, як ви працюєте на це? На щастя, в музеї є і старші колеги, які мають досвід, який може переплюнути будь-кого. Наш перший директор, наприклад, Надія Іванівна Капустіна, багато років керувала музеєм Яворницького. І старші колеги саме допомагають і наставляють молодших. У нас немає поняття екскурсовод. Ми наукові співробітники. Тому у нас так вже виходить, що тобі треба приймати в один день експонат, в інший піти через годину провести екскурсію, через дві години сісти написати статтю, через три думати, що десь треба додати щось до експозиції. Це таке нормальне у нас темп життя. І тому кожен водить екскурсії. У кожного вона своя, вона різна. Хтось може провести наукову, ґрунтовну екскурсію, де ви вийдете і дізнаєтеся про те, що навіть, можливо, я не знаю, тому що є в нас такі глиби. А хтось проведе спеціально орієнтовану, дитячу, веселу, швидку, хтось родинну спрямованість. Тому що кожна екскурсія різна, немає двох однакових. Ну, ви орієнтуєтесь на тих людей, які приходять, мабуть? Звичайно. Одне із наших таких дивізів, що кожен має прийти задоволеним піти. Це обов'язково, звичайно. Ну і якщо ми, знаєте, вже хочемо приєднувати людей до різних музеїв, так, щоб люди більше ходили, більше дізнавалися, то, звичайно, нам потрібно працювати над тим, щоб це було цікаво. Звичайно. І задоволення в першу чергу. Так. Звичайно. Ми, працюючи на експозиції, думали про те, щоб там були і фотозони, те, що сучасно популярно, можливість створити там шкільний фотоальбом, до нас можна прийти з фотографом там. Ці всі умови у нас теж прописані, продумані. А деякий час назад в нас був випадок освідчення в коханні. О, нічого собі, в музеї? Так. Освідчилися? Науковці, так, мабуть. А, ні. Скажу так, працівники Монобанку. Ага, нічого собі. Зараз вже, на той час вже. Теж от якраз ми нещодавно випустили відеоролик, нас підтримав тут сторінки нашого департаменту гуманітарної політики, дуже розширився в мережі. Тобто музей – це не просто прийти і нудно прослухати екскурсію, думати, як якщо вже там освічується в коханні, ми розуміємо, наскільки ви близькими стали до містян там, та гостей нашого міста. Ну що ж, хочеться побажати успіху, звичайно, щоб музей розвивався, розширювався, щоб люди були ближчими до музею, приносили експонати, і так, щоб і на Новий рік та була атмосфера, яка справді відповідає домашній, теплій атмосфері, а можливо, просто
просто святкові, тому що буде ялинка, яка буде відображати, можливо, події різних часів. Там будуть іграшки, і це буде дуже добре і класно для усіх мешканців, відвідувачів музею. Нехай вони пірнуть у ту атмосферу, яка була колись. Дуже дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. А нам усім хочеться побажати гарного настрою і зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.